Попри визнання міжнародними експертами виборів чесними, залишаються округи, де результати голосування досі під питанням. Так, на 52-му окрузі у Донецькій області відбулися масові фальсифікації під час виборів. Про це заявила народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Наталія Королевська. Аби відновити справедливість, члени поліцили вже подали близько 20 звернень у правоохоронні органи та 10 позовів до суду. Наталія Королевська запевнила, якби вибори у Терецьку відбулися прозоро, перемогу отримав би кандидат Олег Погодін. Він очолює обласну організацію політичної партії «Опозиційна платформа «За життя» у Донецькій області. Масштаб маніпуляції, фальсифікації в 52-му окрузі поражає. Починає з того, що були броси зафіксовані, мінірування участків, а в цей момент проходили там далі вибори, фальсифікації. Повністю беззаконна робота окружної комісії. Все це дає нам абсолютное основание, что выборы в 52-м округе тотально сфальсифицированы. И мы обратились, привели все эти факты с тем, чтобы отменить выборы в 52-м округе. Та судебная система, которая была выстроена еще при Петре Порошенко, она сейчас как раз в действии. Они прекрасно понимают, что здесь победила на выборах оппозиционная платформа «За життя». Самое главное, чтобы в данной ситуации уже непосредственно принимали активное участие и правоохранительные органы, работали на предупреждении этих ситуаций.